Українці приречені на перемогу, бо захищають рідну землю. Так про майбутнє нашої країни говорять на лікарняних поранені захисники. У багатьох з них важкі травми, але вони вмотивовані і більшість після одужання мріє якнайшвидше повернутися на фронт до побратимів. Медики кажуть, постраждалих бійців везуть до Дніпра із різних куточків України. В них здебільшого вогнепальні поранення і мінно-вибухові травми, переломи, осколкові ураження, сильні забиття. Їх оперують, стабілізують стан та відправляють у тил на подальше лікування і реабілітацію. Про бої на передовій з перших вуст наш наступний сюжет. Влад з Полтавщини. В нього важка травма кисті, відкриті переломи усіх кісток. Лікарі кажуть, попереду в нього багато відновлювальних операцій. Хлопцю 27 років. Розповідає, на захист країни став у перший день повномасштабного вторгнення. Спершу був на Сумщині. Останні два тижні воював під Бахмутом, де тривають запеклі бої. Там боєць і отримав поранення. Каже, українські позиції під постійним вогнем ворога. Під час одного з обстрілів за кілька метрів від нього вибухнула міна. Вони постійно прощупують нашу оборону. Вони так йдуть 5-10 чоловік. Іде, їх перестріляли, вони раз, другий, попробували на нашу позицію. Не вийшло, вони йдуть на сусідню позицію. Я чую, що там бої рядом коло нас. Ну вони, як сказати, як зомбі, лізуть просто і все. От. Там вже перед нашими позиціями ковьори з них лежить заморожені. І вони просто своїх переступають і далі йдуть. В цьому ж медзакладі лікарюють і земляка Влада пана Анатолія. Він пішов добровольцем на фронт навесні 2022-го. 7 січня у боях під Кремінною отримав поранення ноги. Чоловік впевнений, треба гнати ворога з рідної землі заради сім'ї та України. Напевно, запам'ятовується саме краще перший бій. В травні місяці наша бригада вийшла на захист Слав'янська. Тоді вони атакували, це був травень місяць, ми їх зупинили під Слав'янськом. Ми йдемо спереді всіх і робимо дорогу для наших наступальних дій. Ми працюємо на нулю спереді всіх, то нам непросто. 26-річний Василь у мирному житті працював на одному з харчових підприємств Львівщини. На війні опанував фах артилериста. Військовий розповідає, на війні з 28 лютого. Перше поранення отримав 21 січня на Куп'янському напрямку. Ми сиділи в бліндажі і прямо біля самого бліндажа прилетіло від танка і осколки залетіли по ногах. Мені по ногах, а товаришеві плечко прострілило. Захисникові на правій нозі встановили апарат зовнішньої фіксації. Поки що медики прогнозів не дають, бо спершу мають зроститися кістки. Травматологи говорять, з кожним місяцем все більше використовують апарати для фіксації травм на кінцівках. Це масштабна війна із використанням важкої зброї. Тож поранення у бійців, відповідно, дуже тяжкі. Характер ранення все той же, все ті ж взривні рани, все ті ж осколочні ранення. В основному мета травми зв'язані з взривами. То ли это тупые травмы, когда, ну, как говорят, волной бросило или что в таком духе, или упал от удара в окопы, бывает, падает и так далее. Ну, в большинстве своем это осколочные ранения, это шрапнель и все остальное. Медики на лікарському фронті з перших днів війни, без свят та вихідних. Оперують бійців, ставлять на ноги та відправляють на подальшу реабілітацію. Лікарі зізнаються, поранення у їхніх пацієнтів складні. Але попри це, більшість планує після одужання повернутися на фронт до побратимів, аби якнайшвидше звільнити Україну від окупантів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».